Онлайн-маркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Доброго ранку усім! Доброго ранку усім! Тим, хто вже прокинувся, і доброго дня тим, хто вже знаходиться на кухні і хоче щось приготувати смачненьке. З вами нове кулінарне шоу під назвою... Гурманія! Точно, Гурманія, Макс! Поруч зі мною знаходиться не просто людина, друг, а в першу чергу крутий шеф-кухар, який володіє ножем, як самурай мечем. А? Красиво? Максим Анікольчук. І моя співведуча, людина, яка подруга, яка, сподіваємося, чомусь научиться до кінця наших шоу. А я навчуся, тому що ми знаходимося сьогодні в атмосферному, красивому закладі під назвою «Панорама». Тут треба оплески. І, до речі, окремо хочемо подякувати нашому головному партнеру нашої програми – це супермаркет «Файномаркет». «Файномаркет» зробить ваше життя кращим. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Макс, я зробила закуп. Як давай. Ти мене і просив, я сходила в Файномаркет. Все купила, без показую. Того. Так, часник. Ага. Десяток яєчок. Чудово. Так, черрі. Ага. Броколі. І картопля. До речі, шопер дуже зручно. Завтра, 8 березня. Чому я повинна робити закуп? Це ти повинен готувати, казати слова привітання. 8 березня завтра. Ти правильно сказав. Але ми вже готуємо страви до 8 березня. Правильно я зрозуміла? Тоді я хотів тебе привітати з наступаючим 8 березня. І всіх наших жінок теж привітати з наступаючим 8 березня. Боже, я знала, що ти мій найкращий друг. А чоловікам ми подаримо рецепти наших страв, які їм допоможуть швидко приготувати своїм коханим сніданок. Не будемо довго говорити, що готуємо сьогодні. Дві страви. Перша страва яка? Ми приготуємо салат нісуазу з тунцем. Угу, нісуазу з тунцем, яка назва красива. І так. Друга страва? І друга – це буде боул з куркою. Обидві ці страви підходять нашим жінкам, а чоловіки менше будуть грошей витрачати на спортсмену. Отже, нісуазу з тунцем. Що потрібно? Нам потрібен тунець, нам потрібне яйце, помідори, картопля, спаржа, лист салата, рукава і мікрогрін для прикраси. З чого розпочинаємо? Розпочинаємо з картоплі, з того найулюбленішого, чистим. Це зварена картопля? Ні, це сира картопля. Це сира картопля. Це сира картопля. Окей. І ми її... От можна мені було якийсь ножик, ну, як для дівчинки, маленький? Ну, що ти мені приготував? Я зараз залишусь. Тобі допомогти? Ладно, я хочу. З тунцем розберусь.
Дай мені ножик нормальний. А ми поки наріжемо тунець і обсмажимо його, бо він повинен трішки... До речі, друзі, а ви знали, що у Франції тунець називають морською телятиною за її поживність та легкість? І знаєте, що я ще вичитала? Що 5000 років тому у Японії виловлювали тунець, тому що вважали, що секрет довголіття японців – це саме ця рибка. Тому вона дуже поживна та смачна. І беремо невеликий шматочок тунця і обсмажуємо його по 30 приблизно? Секунд з кожного боку. А грамів там скільки приблизно? Грамів 100. А чому ти обрав саме тунець? Тому що він дуже незвичайна риба, він не має зовсім запаху риби в ньому. І дійсно він схожий на телятину більше по да, структурі. Тому, напевно, так і кажуть, що морська телятина. Тому, напевно, так і кажуть. А може і не так кажуть. До речі, друзі, поки ми готуємо, хочу обов'язково вам розказати, що ми будемо дарувати вам подарунки. І обов'язково у кінці програми я розповім і задам вам запитання, ви зможете на нього відповісти. І вже від нашого партнеру Fino Market будемо роздавати подаруночки. Розрахунок картою чи готівкою? Я розрахуюсь бонусами. Пуньк! Завантажи додаток Fino Market у Google Play або App Store, реєструйся за мить, бонуси, акції та персональна карта. Все це сплачуй в один пуньк. Так, я начистила картоплю. Що далі робимо? Далі потрібно зробити кружальце з цієї картоплі. О, Боже. Жінки люблять, щоб все було гарно. Що це за лопатка? За лопатка для морозива? Продемонструй один раз. Береш цю лопатку, вставляєш. І робиш кружочок. Ага, все, я зрозуміла. А скільки потрібно цих кружочків? Шматочки, давай, з 10 беремо. Так, все, є, зробили 7 кружочків із картоплі. Що далі робимо? Далі їх потрібно відварити. Ну так розкажи мені трошки про 8 березня. Ну поділись зі мною. Ну чого ти ніколи не хочеш розповідати? Ти сиротися. З чим тебе поділитись з тобою? Ну, наприклад, як ти зазвичай вітаєш зранку дружину? Ти готуєш їй якусь страву, сніданок? Я вітаю свою дружину з 7 на 8 ночі, тому що я приходжу з роботи, як зазвичай, по першій годині. І вітаю свою дружину. Обов'язковим атрибутом кожного свята є квіти. Ти знаєш, мені говорить чоловік, що не обов'язково дарувати квіти, тому що це матеріальне, квіти постоять, ти їх потім викинеш, тому він не дарує мені квітів. Да? Так, продовжуємо. Картопля вже готова чи ще ні? Ще ні, картопля не готова, але поки вона готується, ми приготуємо соус. Добре, трипа. Я бачила. Для нього візьмемо розмарин, відрізай лимона. Як? Так, так. Чвертку. Отак береш в піл. Угу. Потім перевертаєш. Може, треба було тобі одразу це зробити? Так, це ж типа ти зробила. І видавлюємо сюди сік. А чому ми робимо такий соус? Зазвичай заправляють майонезом, уксусом. Я так роблю завжди вдома. Майонез купила у магазині. Це ж потрібно, щоб було правильне питання для дівчат. Так, далі ми додавимо трішки часнику, щоб твоя жінка зранку не пішла ні до кого цілуватися. Моя жінка? Моя жінка. А, твоя жінка. Щоб жінка чи в'язні пішла зранку кимось цілуватися. І що ми робимо з часником? Просто його ріжемо дрібненько. Нарізаємо його дрібненько. Обов'язково сіль і обов'язково цукор. А цукор навіщо? Це дві складових будь-якого соусу. Сіль і цукор. І трішки оливкової олії. О, як красиво! Даємо йому настоятися декілька хвилин. А навіщо настоюватись? Щоб розмарин, часник вибрав себе смак. І нам треба зварити ще яйце пашот. О, я завжди мріяла навчитися робити таке яйце. Хтось, я знаю, бере просто пакет, в пакет вбиває яйце і у воду.
Так, угу. Ми зробимо правильно. Або один шлях. Тому ми візьмемо воду, сіль. А навіщо оцет? Додавляти, щоб звернувся частіше білок. Зовсім трішки оцету. І чекаємо, поки вода закипить. Закипить, ага. Так. Можна робити воронку, можна не робити воронку, кому як зручно. А ти будеш з воронкою чи без воронки? А ти ж потім будеш робити, так? Ти без воронки. А, точно, я забула. Так, і поки у нас закипає вода, ми mm-hmm. приготуємо з тобою сервіровку тарілки. Для цього нам потрібно рукола. Так. Звідси візьми грам 10. Я не знаю, скільки по грамам. Я завжди 10. Їм, поки не наїмся. Тепер візьми два листочка салата і дрібно їх порви. Угу. Вони вже помиті. Тепер бери полити трошки соусу. Можна з розмарином? Так, да. Тільки поливай зверху листів салата. Ой, клас. Все, досить. Угу. Тепер готуємо яйце пашот. Щоб залишився жовток цілий, розбиваємо яйце об яйце. Ух ти, круто. Ну і чекаємо. І воронку не треба робити? Не треба. І взагалі його краще не трогати. Це воно через оцет отак звертається? Так, воно звертається все разом. Вау! Все, що не потрібно з водою відходу, бо в яйці я в є шоці. Вода. І тепер воно просто звариться і вийде у нас чудове яйце пашот. Далі нам потрібно яйце пашот, щоб воно внутрі залишилося жидким, жовток. Потрібно кинути його в холодну воду. Так ось чому в ресторанах ти красиво розрізаєш яйце, і там витікає жовток. А я не можу зрозуміти, в чому справа, як ви це робите. А ми вам розкрили секрет. І наше яйце пашот готове. Клас! І у холодну воду. У холодну воду. Ставимо вательню. Угу. Добавляємо оливкову олію. Угу. Зачекаємо, поки нагріється. І що ми тут будемо смажити? Ми будемо тут смажити картоплю, угу. Ми будемо тут смажити спаржу і помідори черрі. Треба тому що розрізати. Салат ні суази, це гарячий салат. Ні, не потрібно розрізати, не потрібно прибирати ці хвостики. Це дуже буде гарно компонувати в нашій страві. Що не потрібно робити? Достаємо нашу картоплю на серветку. Знаєш, за чим? Навіщо потрібно обсушувати картоплю? Ні, навіщо? Щоб получилося дуже гарно шкірка золотиста. Це вона просто вбирає зайву вологу, так? Так. Угу. А я так люблю смажену картопельку. От мені нічого більше не потрібно. Картопелька з салом. О! Ой, воно так швидко робиться з коринкою одразу. Угу. Круто. Добавляємо спаржову фасоль. Ти будеш більше чи менше? Більше, звичайно. Я на дієті взагалі, але сьогодні не той день. Сьогодні неділя, можна відпочивати. Добавимо помідори чері. І хвостики навіть не обриваємо. О, клас! Чекаємо, поки воно обсмажиться. І в цей час ми можемо порізати нашого тунця. Я. Можна я? Да, можна, будь ласка. Так, друзі, ми його трохи присолили і такими кусочками, шматочками можна. Макс, дожай, він сирий. Давай, Кать, це тунець прожарки мідіум. Ми знаємо, що тунець – це почти як телятина. А так само, як і телятина, тунець можна готувати мідіум прожарки. Це буде дуже смачно і корисніше, ніж повністю приготований тунець. А можна, можна кусочок? І коли нарізаєш, коли нарізаєш тунець, дозволь, я візьму. Це так смачно. Давай я тобі покажу. Коли нарізаєш тунець, угу. Краще нарізати під вуглом 45 градусів. Бачиш, тут він теж недосмажений. Ну я скуштувала. На так. Смак ти ніколи не скажеш, що він недожарений. Завжди тунець не готується до повної прожарки. Це дуже рідкі випадки. Так, викладаємо. Викладаємо тунця. Моє красиво. Так, тепер додаємо обсмажені овочі. Наче так просто. От воно так виглядає. Це є просто. Це дуже
Просте, але смачна страва. Добавляємо прикрасу мікрогрін. І я завчасно приготував для тебе. Свіженький мікрогрін купила у Файномаркеті. Там завжди продається і гороховий, і соняшниковий. Оце дуже багато, да, напевно? Трішки менше. Так, трішки менше. Я розумію, що ти любиш, воно. Я його обожнюю, чесно. І додавимо кружевний тювіль. Це щось пригоріло? Так, да, пригоріло. А що це таке? Це чіпс з муки. А його можна їсти? Так. Да. Все. Наш салат для коханих жінок. Нісуазо з тунцем. Якщо б мені чоловік таке приготував, я була така задоволена. А навіщо ми варили яйце, Пашут? А, точно, я забув його додати. Макс! Давай, це ж на сніданок найважливіше. Також вибираємо з нього воду. Добавляємо наше яйце. Я вже хочу, знаєш, розрізати і щоб жовток так витікав. Тримай. Це все? Розрізати, щоб жовток витікав. Ну що ж, друзі, ще раз доброго ранку усім, хто до нас приєднується. З вами кулінарне шоу «Гурманія». Нісуазо з тунцем ми вже з Максимом зробили. Тепер переходимо до наступної страви. А поки що нагадаю усім, що ми сьогодні знаходимося у красивому та атмосферному місті «Панорама». Дякуємо. І, звичайно, хотіли подякувати нашим партнерам. Це супермаркету «Файномаркет». З ними краще. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи. Там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіди. Так, переходимо до наступної страви на 8 березня. Це що? Це бул... З куркою. Варим. Соус, мій любимий сирний, на основі соус. Сира чеддер. Слівки, небагато, грам 150. Грам 150? На, мішай цей, слівки, поки не закиплять. Я тим часом відварю брокколі, будуть перегорати. А можна змінити, там, якщо не купуєш такий сир, на якийсь інший? Так, будь-який сир розтопиться. Соус. Все, забирай для себе на досточку все? І собі мішай, поки сир повністю не розтопить. Я тим часом зачищу курку, тому що жир, дівчата, жир не їдять. Да, ми ж усі дивимося за фігурою. Тим паче на 8 березня. Ми зачистимо. Розтопився, подивіться, який красивий в мене вийшов сирний соус. Так, і нам потрібно відварити брокколі, але не зробити соус брокколі, а відварити брокколі. Тому потрібно брокколі кинути в кип'ячу воду. Я знаю, скільки його треба варити, десь приблизно 2-3 хвилини, правильно? Так, правильно. Так, слухай, Макс, скажи, будь ласка, ти взагалі любиш свято 8 березня? Як? Ні. А що так спокійно про це сказав? За кадром ти як казав, ні, я його не люблю! Це якось свято, так це було. Це свято, тільки квіти коштують як машина. А можна і подарувати на 8 березня щось? Я їх і дарую. І у нас вже зварилися брокколі. І нам потрібно поставити варити кіноа. А тепер найголовніше, да, як варити кіноа. Добавляємо сіль. Обов'язково в холодну воду додаємо кіноа, 1 к 3 пропорція, 100 грам кіноа,
300 грам води. Все, зрозуміло. До речі, друзі, хто не знає, що таке кіноа, кіноа – це корисна каша. Обов'язково її треба їсти тим людям, у кого проблеми з серцево-судинною системою, або цукровий діабет, або ви просто хочете знизити вагу, тому що саме у цій каші є усі корисні елементи – кальцій, фосфор, магній, вітамін Б. Я людям говорю, що вона корисна. Люди можуть зайти в інтернет і прочитати все про кіноа, а нам потрібно готувати. А я готувалась і читала взагалі, що це таке кіноа. Поки готується каша кіноа, ми обсмажуємо нашу курку. Наливаємо олівку в олію. А це, звичайно, стегно? Так. Мені здається, що забагато масла. А воно у нас тече, те, що не потрібно, не впитається. Ну, ладно. А ти взагалі можеш сказати, що таке боул? Що це за страва? Ти не знаєш? Боул – це не страва. Боул – це подача страви. О, бачиш, я не знала. За того, що подається в тарілки боул, тому кожна страва, яка подається в тій тарілці, називається боул. Так ти б сказав, що після свят, коли у холодильнику дуже багато страв і на одну тарілку ти накидуєш усе, так це боул. Так. Да. Все. Як піца. А, ну все, я зрозуміла. Скинула все, що є з тебе, і вийшло. А так, придумують такі красиві слова боул. Ти думаєш, що це таке? Тепер не до брокколі достається гарячої води. Угу. Щоб вона не переварилася і не була як каша кіноа. Що далі? Далі. Давай, порви сюди опять ліс салата, руколу, оцю тарілку. Так. Треба маленькими кусочками. Шматочками, так. Так, їм. Один, два листочка. Давай один. І рукола. І ще. І ще. І ще. І ще. І ще. Макс! Досить, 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 це вже зайве. Тепер додаємо брокколі. Можна руками мені, так? Можна тобі руки. Тобі можна все. З одного боку. І гарно, це ж жінкам. Мені. Це снідання, жінка. Хоч би просто їди принесли. Потрібно, щоб було гарно. Тепер помідори чері. Ріжемо. Ріжемо. А скільки нам потрібно? Скільки не шкода. Диви, відрізаєш спочатку хвостик. Потім навпіл. Потім сюди. Угу. Беремо серветку. Угу. І треба на серветку, да, щоб зайва олія. Щоб також... зайвий жир, олія. Угу. І кладемо сюди. Так, і за цей час у нас вже зварилася наша кіноа. І тепер додаємо нашу страву. Я так її хочу скуштувати, яка вона на смак. Як красиво виходить. І додамо. Можна я сирний соус? Можна тобі сирний соус на брокколі. Ой, як це красиво. Все, і все? Та-да-да-дам! Найкраща корисна страва для усіх жінок, для молодості та краси на 8 березня боул з куркою. Та-дам! Так, слухай, пропоную зробити рубрику для наших телеглядачів. Ти як підтримуєш? Да, давай зробимо рубрику. Від наших партнерів Файномаркет запитай у сусіда. Посилання у Фейсбуку Файномаркета ви зараз бачите на своєму екрані. Під цим відео обов'язково пишіть або присилайте фото, яку страву ви любите на 8 березня. І ми з Максимом будемо обирати, і який рецепт або фотографія нам сподобається, ми наступної програми у ефірі скажемо ім'я та прізвище тієї людини, кому ми надсилаємо 100 бонусних балів
привіт Файномаркета. Ну, треба привітати, напевно, да? Дівчат, жінок, ну, Макс, ну давай. Я в началі привітав, так хорош уже. Ну скажи, любі наші матусі, дівчата, жінки, ми вас дуже любимо, дякуємо, що ви у нас є. І зі святом 8 березня. І да. І наступної програми для вас спеціально у нас яке свято? Масляна. Да, масляна. І ми зробимо справжній батл млинців, у кого буде круче, у Максима чи у мене. Все, з вами була Гурманія, на все добре, бувайте. Все, бувайте.